Всім привіт. Так, сьогодні буду вам розказувати про штучний інтелект. Я постарався підготував вам трошки матеріалу, щоб можна було його швидко постаратися засвоїти, і загалом було б все добре. Штучний інтелект і його застосування в биті та те, як ви можете застосовувати його для вашого повсякденного життя, здачі ваших робіт та загалом. Їх бувають досить, є декілька різних видів штучних, є текстові помічники, ті, які будуть дозволяти вам швидко отримати питання-відповідь або дізнатися щось в інтернеті, замість того, щоб ходити вишукувати матеріал в інтернеті і тратити на це уйму часу. На щастя, зараз можна спитати у них про будь-що, і навіть у деяких є у деяких безкоштовних з них є доступ до інтернету, що дозволить вам по-швидкому отримати потрібну інформацію. А на екрані ви можете побачити, що основних є всього два: це ChatGPT та Bing. Різниця в тому, що полягає, що ChatGPT по своїй основі він є платним. І доступна є лише 3.5 версія, яка не має доступу до інтернету і багато високих функцій. Вона обмежується знаннями 2021 року, що є високим обмеженням, особливо з тим фактом, що зараз почали штучні більш активно розвиватися, і це обмеження ставить його в невигодне становище. До порівняння є інший. Є штучний, який називається Бінгом. Його особливість полягає в тому, що в нього є доступ до інтернету, але він має менший творчий потенціал та не може якісно вам оформити, наприклад, придумати воду для курсової роботи, або створити вам потрібні знання, або написати вам якусь специфікацію, або вивести вам параметри для освітлення і посчитати, які будуть найкращі прибори освітлення в інтер'єрі або чомусь подібному. Тому бажано між ними проводити тонку взаємодію для того, щоб вивести найкращий результат. Так, це в цій презентації я її готував з високим процентом тексту, який в ній є, він був написаний штучним, тому що це є простим та й досить зручним способом її створення. Я порахував так. І я можу сказати вам, що ось що штучний вважає про себе, як він відреагував на запитання про те, що готую презентацію, і мені потрібна стаття, в якій ти маєш коротко представитись про себе. Він сказав, що він іскусственний інтелект, за що мені було трошки сумно, тому що він не знає, що правильно треба казати штучний. Але вже так треба було вставити, адже він сам накосячив, сам має відповідати за свої дії. А потім Тому він ще образився, коли Влад його поправив, сказав: Який же ж ти іскусственний, ти штучний, а він вирубився, паразит. так. Він створений для надання корисних інформаційних відповідей, для вирішення задач спілкування з користувачем, допомагати вам у ваших запитаннях та відповідях на ваші завдання. Він є досить корисним, особливо в певних творчих завданнях, коли потрібно написати якийсь реферат або створити записку до курсової роботи. Вам треба набирати кучу тексту, і коли захищати в диплом, то це була прям проблема написати 100 сторінок тексту. Це довго. Ви можете вказати йому масштаб вашої проблеми, що напиши мені 10 сторінок про пожежну безпеку. Після він, звісно, не зможе звернутися до інтернет-джерел, але за 2021 рік досить багато усілякої інформації, особливо наукових статтів та подібної, він був накачаний нею, і тому він зміг по-нормальному це все написати і проструктурувати. Після, звісно, треба робити доробку і перероблювати усе так, щоб було досить практично і можна було засвоїти його знання. Напроти є чат Bing. Його особливість в тому, що що в ньому є доступ до інтернету, і він є як вашим Copilot. Ну, він є встроєний в браузер, по-перше, сам Bing встроєний в Exchange. Він там називається Copilot. І в нього можна питати обмежену кількість, звісно, запитань в день, порівняно з чатом GPT.
Але це 30 повідомлень на одну розповідь, що хватає з головою, і 300 повідомлень в день, які в більшості не вигорають. А про себе він написав так, що я є чат Bing, чат-бот розроблений від Microsoft. Я можу допомогти вам знайти інформацію, відповісти на ваші запитання, також створити творчий контент, такий як поезії, історії, код, пісні тощо. Буду радий вам допомогти. І він відправив смайлика. За це він уже в 100 разів кращий. Так. На цьому. Чи є у вас якісь питаннячка? Я спитаю про текстові чати та те, як їх можна використовувати або взагалі, загалом. Ну, взагалі цікаво, чи ви користувалися якими-небудь такими помічниками штучними? Ну, Писали курсові. ну добре, Так. тоді, можливо, щось буде новеньке, щось ні. Ну, Влад постійно цим грішить, він постійно тільки те робить, що спілкується із штучним інтелектом, він йому допомагає робити ці роботи і на оцінку, як я йому кажу, синок, роби бистро, тобто те, що тобі не треба, зробив, забув і до побачення. Ну, зараз будемо вже предметніше говорити про ці штучні. Давай далі. Що ж, окрім них, у них є багато різних функцій, які поступово будуть розкриватися. Є інші варіанти, це штучні для фотогенерації. Їм ми приділимо велику увагу, адже вони досить є прогресивними, і їх суть заключається в тому, що ви здатні будете створювати будь-які візуалізації в вашому браузері без використання складної математики або великої кількості знань з моделювання, текстурування та створенню освітлення і налаштування цього всього. Але поступово за допомогою кодових слів можна як мінімум повивчати налаштування, які бувають на камери, та яке саме постійне освітлення, які вони бувають, і підтягнути англійську теж. Це досить корисно, адже вони найкраще сприймають саме її як замову для користування. Що ж, AI-фотодженератори, вони бувають різних видів. На даному ви можете побачити різні бренди, які зараз користуються популярністю. В основному вони побудовані на тому, що вони вміють створювати зображення на основі текстового опису. Це називається промптом. Тобто це як підсказка для бота, те, чим він має створювати вам картинку. Це якісь кодові слова, або можуть бути загальні поняття, кількість об'єктів в сцені, налаштування камери, погода, освітлення. Чим більш доточна інформація, яку ви подаєте, і чим менше слів, які будуть повторюватися в ній, тим ліпше воно буде створюватися, адже менше буде віддаватися деталізації на перетворення штучному інтелекту. Він тоді буде сам не буде додумувати особо багато. Він пройде чітко по пунктам і створить вам прекрасну картинку. З цих самих зараз ми поточніше пройдемось по ним. Першим з них і одним із самих популярних штучних, які створював картинки, є Midjourney. Він одного разу розірвав інтернет тим, що повидавав гігантську кількість своїх робіт, повикладали, і в нього залетіла величезна кількість публіки, яка почала в ньому працювати. Його особливості полягають в тому, що, по-перше, це є платним продуктом, він коштує грошей, і використання його зараз воно є досить непоганим, але, в принципі, можна отримати подібний результат за допомогою інших. У нього є люди, які грішили і досі грішать тим, що роблять різні клікбейтні відео або щось подібне про те, що як отримати безкінечну кількість ліцензій на те, щоб далі крутити собі генерації в день. По факту таких варіантів зараз немає. Те, що вони показують, це створення зайвих акаунтів, почти, та за допомогою них можна накручувати собі далі ще 30 генерацій і після заводити новий акаунт. Це є досить незручним. Окрім того, текст, який йому треба вводити, є досить складним, але з його плюсів він вміє, наприклад, повторювати картинку і створювати на її образі нове зображення. Та його не можна особо накачати або навчити робити це на автоматі, щоб потім створювати щось наподобі діпфейка або
статичної модельки, яка буде повторюватися в подальшому на всіх інших візуалізаціях. Так. З того, що можна пройтись по промптам. По-перше, є важливою довжина. Довжина і слова, які мають бути сказані, вони мають бути максимально прості, адже будь-які ваші слова будуть потім все рівно перероблені на машинну мову, і вони мають бути максимально пояснювати йому суть вашої задачі. Вони не розуміють ні фразеологізмів, ніяких подібних речей, і їм потрібно казати прямо, що ви хочете отримати. На рахунок грамотності, у ботів є можливість у деяких з них створити пріоритетність на визначеність самих по собі слів. Тобто ви можете вказати пріоритетність, що котик, він пухнастий. Ідея, що перший, що це котик, пріоритет, потім, що він іде пухнастим, а після те, що у нього немає вуз або чогось подібного, ви можете сказати, що у нього немає. Це є граматикою в ботах. І вони на це досить крепко орієнтуються. Розуміло? І, наприклад, якщо ви хочете вказати про те, що згенерь мені величезний будинок порівняно з гігантським, для них є різниця. Вони мають певну градацію між словами, і деякі для них мають більше значення. Так. Наступним ботом або движком для ботів є DALL-E. DALL-E 2 – це новий бот, який є інтегрований в ChatGPT 4. Єдине, що він коштує грошей, адже ChatGPT він має ціну $20 в місяць. Чата GPT-4 є гора плюсів, він є і творчим, і має доступ до інтернету, і обладає гігантським опитом, і має вже тобі щось посоветувати, і створити тобі записи, і вміє навіть розмовляти і мати доступ до того, що буде балакати і перекладати мову в реальному часі. Та з плюсів DALL-E, які існують, це те, що при створенні картинки в ньому ви можете одразу написати чату, щоб той сформував вашу думку більш краще для створення вашого промпту, яким після він буде створювати вже приклад до мистецтва. З порад це те, що коли ви створюєте, бажано зосередитися на тому, що ви хочете описати, видати їм саму інформацію, саму точність того, що ви хочете отримати в кінечному результаті. Тобто, якщо ви хочете прийти, наприклад, на вечірку і створити картинку з вечіркою, то бажано вказати, що на ній немає тортика, адже і виключити торт з самого промпту, щоб він не був навіть вписаний. Тобто сказати йому, є такий, в деяких із них бувають як виключення, які не потрібні функції, або це можна дописати. Додати йому декілька слів, і він не буде більше це генерувати. Тому що якщо написати просто, що там нема торта, вони згенерують торт, бо він не був виключеним. Ось. Або заздалегідь треба просто зменшувати пріоритетність на самих цих. Окрім того, деталі і деталізація, вона є дуже важливою в створенні ваших візуалок, особливо це може бути більш чіткість про те, що це сьогодні туманний вечір, що які будуть налаштування камери або подібні мікроналаштування, які є досить корисними для створення вашої візуалізації. Я покажу вам це трошки пізніше, коли ми дійдемо, про те, які бувають вони. Так. Що ж. Наступним є чат, за допомогою якого ми оброблювали ваші образи на тому відео вступному. За двома зайцями. Так. На ньому ми робили вам образи і намагалися перестворювати їх в певні, розбиралися, як вони працюють. Це досить зручна платформа, з її особливостей можу вивести те, що при створенні в ньому образів у нього є вже вбудовані стилі, є те, що ви можете вибрати будь-яку річ, і він доступний на різних пристроях, як на мобільних, так і на сайтовій формі. Ви можете вибрати будь-який стиль, написати йому там котики, які вони бувають пухнасті. Що в них там буде червона
Жорстка, наприклад. І все, і буде добре. І після вибравши стиль, він згенерить нам прекрасних котиків. Там нехай буде реалістичні котики. З його плюсів ми можемо виділити це те, що він досить швидко створює картинки, він добре їх осваює, але з його крепких мінусів це, по-перше, у нього є преміум підписка, і тоді у вас розблокуються інші картинки, які є в ньому, для того, щоб були більше варіантів, і вам не прийдеться постійно перегенерювати. Також цей саме бот вміє робити на основі іншого зображення, перетворювати його в картинку, яка йде в створення. І це є суттєвим плюсом, адже ви тоді зможете перетворювати власні картинки, переробляючи їм стиль. Наприклад, можна намалювати щось на листку, сфотографувати і сказати цьому боту переробити для того, щоб він створив вам на основі певного образу нове абсолютне зображення вже з переробленим стилем. З його мінусів це зафіксований формат, ви не можете зробити його ні більшим, ні меншим, і ви не можете змінювати сам по собі. Це доступно лише в преміум-версії, яка коштує грошей. Але варто додати, я зараз вам скидаю посилання в групу, що ви можете скористатися окремим сервісом, який дозволить вам збільшити розподільчу здатність згенерованих фото. Тобто є такий апскейлер, і, Влад, якщо ти зможеш, то потім покажеш також. Так, але з мінусів ви не зможете змінити сам формат. Тобто у вас картинка, вона статично буде під Instagram зроблена, скажімо так. Це те, що можна сказати про Dream. У нього досить багато різних зручних функцій по типу вбудовані стилі, і він є легким в осваюванні. З того, що можна написати і додати, це те, що при обробці фотографій бажано вказувати ботам корисні функції по типу ті, які бувають багатозначні слова, або те, що є для нього більш корисним. По суті, можу вам показати зараз зображення. Ось є така документація невеличка, в якій розписано про те, як будуються промпти і як вони створюються. З них потім можна вибрати і подивитися, як виглядають якісь стилі. Тут все в котиках, все чудово. Ми можемо вибрати конкретний стиль зображення, вписати його, додати до нього деякі специфіки, які мають бути в створенні картинок. Наприклад, що це котик, який є характеристичним скретчем. Також можна вказати, з якої він епохи належить, щоб було досить корисно в створенні образів. І, наприклад, емоції котиків, що він щасливий, злий, сонний, що з ним стається. І додати до нього деякі інформації про кольори, щоб бот знав, на якій основі можна було орієнтуватися. Скинь, будь ласка, посилання в групу на звісно. цю документацію. Ця документація була зроблена від Midjourney, це той самий перший, якого ми показували. У них досить багато різної гарної зображень, які вони понастворювали в них. І сам він по собі досить такий середній в складності. Ось. Тут написано дуже з корисного це те, що треба вказувати їм, скільки саме об'єктів знаходиться в сцені, якщо ви не хочете, щоб у вас вилазили додаткові коти, коли ви хотіли всього один на портретик або щось подібне. Та можна вказувати, наприклад, деталізацію про те, які бувають деталі в оточенні, про те, що в якому стилі це зроблено, про освітлення, яке буває в сцені, що це день, ніч, що це сині години, які під вечір знаходяться, ще коли світло не вімкнулося, але ще досить освітлено. Але вже, так знаєте, з'являються ліхтарі в будинках, вже видно. Досить цікаво. З тим ботом, якого ми відкрили недавно, є Stable Diffusion. Він є досить потужним інтелектом, і він, напевне, є найліпшим, поки який є в вільному доступі і безкоштовним.
Окрім того, в нього є різні додаткові можливості, які можна використовувати, і він здатний сам себе покращувати. А з прикладів цього інтелекту можу вам показати, ось, наприклад, як працює він. Це сайт, на якому ви можете зайти, і отут одразу писати свій промпт, який ви можете вивести. А в даному промпті я застосовував те, що це у нас іде фотографія на закинутому будинку, тобто складі, з динамічним освітленням та досить таким, знаєте, як шкіряним або чимось подібним на одяг. Також я вписав йому значення, які відповідають за камеру, і те, що він має отримати в кінці. Давайте відкриємо зображення, глянемо, що вийшло. Хвильку. Ось, наприклад, зображення, яке він зміг видати на портрет. Це досить потужний бот, і він видає якісні зображення. Окрім того, у нього є гігантська кількість сідів. Якщо вам не сподобалась картинка, ви можете переробити її. Ви можете збільшити йому якість картинки, те, скільки він буде проходити. Щоправда, це впливає на час картинки. І в нього гігантська кількість стилів, яку можна застосовувати в створенні нових і нових візуалізацій, скажімо так. Владислав, скинь, будь ласка, знову ж таки посилання на цей сервіс і промпт один для прикладу, щоб студенти могли Промпти я повторити. зараз поясню. Дивіться, на рахунок промптів, як їх отримувати. Я зараз поскидаю трохи документації про те, де їх брати. Познаходив трошки корисних сайтів, з яких можна їх взяти. Ось вам приклади, є, як прості промпти формулюються. Вони створюють, наприклад, для портретів. У нас іде в створенні чоловік в формі з сильним. Він має бути сильним, і у нього має бути пряме освітлення на лице, що йому видало в результаті. І тут досить багато різних самих по собі інформацій, підсказок, які потрібні ботам для створення зображень. А ви можете вибрати собі потрібний і вписати після цього його таким, яким він є в подальшому. Саме головне це те, що ви можете, в принципі, писати і українською, і російською мовами в опис до генерації, але краще штучний інтелект буде працювати з англомовним описом, тому це ще одна така мотивація для вас і спонукання краще вивчати англійську мову і окремі терміни, які вам потім в майбутньому дуже сильно знадобляться. Ось зараз ви можете побачити, от цей промпт ми закинули в цей штучний, щоб він згенерив нам картинку. Ви можете порівняти різницю. Давайте я виведу двоє на один екран, щоб ми могли одразу і бачити. Ось ви бачите подібність цих зображень. Хвилю. Так, я не зберіг. Поняв, сюди. Довго думаю. Можна сказати, що тут є певна перевага і, відповідно, недолік. Тобто, якщо ви захочете, наприклад, зробити генерацію інтер'єру одного і того ж самого будинку, то кожне наступне зображення, воно буде відрізнятися, тобто до якихось певних деталей. І, звичайно, маєте розуміти, що ви чудово там згенеруєте один якийсь візуальний образ, тобто портрет чи щось інше, і зможете навіть потім підставити своє лице в цю генерацію. Тобто, якщо ви вдало опишете себе в генерації, то, відповідно, підставивши лице, ви отримуєте собі таку чудову фотосесію в інстаграмчик. Так, на рахунок цього я можу зараз вам продемонструвати, як це робиться. У нас, по-перше, вам для цього потрібно, там трошки далі в презентації показано, є два сервіси в браузері. Відкривається PixelCut. Це безкоштовний онлайн-редактор фотографій, в якому ви зможете видалити фон в зображенні або збільшити його в 2-4 рази. Чим більше зображення, тим ліпше воно буде для поєднання наступному інтелекту.
для зміни лиця, тому що тоді в нього буде більше пікселів для роботи, і навіть фотографії, які, наприклад, будуть для зміни лиця, їх теж можна один раз збільшити для того, щоб було більше свободи йому для зміни. Йому так буде легше. Та другий це Insight, ну, це змінник лиця, скажімо так. Insight Face Swap. Да. Так, весела назва. Це теж відкрите програмне забезпечення, яке встановлюється на Discord, і в ньому можна буде змінити зображення за лічені секунди. Так, ми можемо зараз прямо зробити, покажу я вам, як ці операції працюють на даному прикладі. Зберіг зображення чи ні, от що цікаво. Поки ти перевіряєш, Угу. я, відповідно, вам видам відразу домашнє завдання. Тобто вам потрібно буде ознайомитися з тими посиланнями, які вам надали, і спробувати кожен із окремих штучних інтелектів для генерації на основі ваших певних описів чи якихось стилей, що-небудь, які зображення, котики, люди, інтер'єри, екстер'єри, що-небудь, і потім ці зображення вам потрібно буде скинути до нас в групу для того, щоб ми могли переглянути, що ви це робите. Наступний етап це Discord. Discord, якщо ви ним користуєтеся, це такий месенджер, да, тобто його більше використовують ігромани, я б так сказав, да, геймери. Його можна проінсталювати, і Влад надасть коротку інструкцію пізніше, як проінсталювати туди бот, який робить заміну лиць. Ми цей бот якраз використовували знову ж таки для підстановки лиць акторів за двома зайцями, коли ми генерували певні образи, чи знаходили в інтернеті вдалі фотографії, да, і робили таким чином підстановку саме через цей бот, тому що деяким штучним інтелектам ми можемо подати на вхід готове зображення і попросити його на основі цього зображення згенерувати покращений якийсь образ. Але ми ніяк не можемо спромогтися на те, щоб штучний відразу робив це в образі певної людини. Можливо, такі інтелекти є, але ми поки що їх не знайшли. Тому одні штучні інтелекти будуть вам допомагати в генерації образів, а інші в заміні лиць. Що ж, можу продовжити. Дивіться, ми вибираємо зображення, закидаємо в PixelCut. Після у нас є два слайдери, це в 4 рази збільшення та в 2. В даному випадку потрібно збільшувати в 2, так як це зображення, воно мегабайтне, і після переобробки ми його збережемо в PNG форматі, що збільшить його розмір. Після ми просто нажимаємо на кнопку загрузки і отримаємо нашу картинку. На це можна не зважати уваги, ми отримаємо її тут. Можемо зберегти її. Проводимо невеличку переіменовку. Після, як ми отримали картинку, ми можемо відкрити Discord і в нього додаємо зображення лиця, з якими... Ми пишемо команду зберегти ID, додаємо лице, те, яке ми будемо використовувати за основу. Ми взяли фотографію в Настічки і закидаємо йому її скармлюємо. Скормив Настю. Як ти міг? Так от. Після закидаємо йому зображення основи, яку ми будемо змінювати. І якщо все вийде, то має вийти гарно. Нажимаємо таку команду, і після цього він проходить чергу. Да. І ми отримаємо результат за секунди. Тут показує, що 27 зараз людей в очікуванні чи робіт в обробці. І там в залежності від тривалості цієї черги, від складності обробки, ми отримуємо вже готове рішення. Знову ж таки, хочеться сказати, що для того, щоб це використати, вам потрібно поставити Discord. Необхідно буде проінсталювати, додати цей бот, тобто Insight Face Swap. Потім спеціальною командою вам необхідно буде додати лице, яке ви хочете замінити. Тобто бажано, щоб це було портретне ваше лице, чудово освітлене, хорошої якості, відповідно. Не повинна чолка якось там сильно перекривати чи ще. Тобто має бути максимально відкрите лице.
Якщо у вас є фотографія збільшена, ви можете її там якось підрізати, масштабувати, да, для того, щоб лице було максимально якісним. Якщо щось не вийде, то можна завжди збільшити картинку для того, щоб вона була в ліпшій якості. Ось, наприклад, минуле те, що було, ми взяв за основу згенерену жіночку в оранжерей і змінили її на ось таке зображення. Ось що вийшло в кінечному результаті. Не потрібен вже ніякий фотошоп. А ось ми отримали результат тільки що. Око полетіло. Око полетіло. Ну, тут око полетіло, тому що там у Насті на фотографії кольцова лампа, і, відповідно, штучне її некоректно опрацьовує. Тому, коли ви будете робити свою портретну фото, старайтесь це, щоб було максимально природнє світло, наприклад, десь на вулиці, на однорідному фоні, і максимально, щоб було, ну, так, крупненько, да? То тоді Мені ж... здається, вона полетіла, тому що у нас отут за основу, якщо придивлятися, то сама картинка по собі. Давайте відкрию зображення, щоб А було ти видно. скинь обидві картинки в групи, щоб потім... Ось якщо дивитися, тут бачите, у неї самої згенерувалося око, і то за цим теж треба слідкувати, тому що якщо взяти погане зображення тут, воно буде підставляти його так само, як воно на цій картинці. А покажи, що вийшло збільше. Хвильку. Якщо взяти отриманий результат, зберегти його. І скинь обидві ці фотографії в групу, Так. будь ласка. Тому, дівчата, готуйте фотосесію. Тобто для цього вам не треба шукати професійних фотографів, робити дорогущі мейкапи, шукати шмот якийсь там по всіляким бутікам. Для цього потрібно просто знати технології, трошки часу, пару вечорів, і ви зможете собі зробити шикарну фотосесію будь-де, будь-які точки галактики, наскільки вистачить вашої фантазії. Давай, Владка, далі. Так, окрім того, за допомогою цього штучного, у нього є, по-перше, вбудована функція. Ви можете відкрити промпт, тут є кнопочка, і якщо вам потрібно дізнатися якісь параметри, є люди, які генерували, і вам покажуть ваші промпти тих людей на основі їхніх зображень. І ось, наприклад, я вписав сюди, що це портрет і ISO. ISO – це показник освітлення в сцені і того, наскільки буде різке світло потрапляти. А це значить, що тепер тут у мене будуть видаватися лише пункти, де є цей показник, що вже підвищує якість цих картинок. Наприклад, можна знайти щось отаке і шукати щось подібне. Ну, по суті, ISO – це чувствительність матриці вашого пристрою. Якщо ви робите це на фотоапарат особливо, там є певне налаштування, яке компенсує рівень шумів. Тобто, чим нижче ISO, тим темніша фотографія, але менше шумність. Чим більше ISO, тим яскравіша фотографія, але шумів буде відповідно більше. Тому для того, щоб отримати максимально якісний результат, імітований під роботою з професійної фотокамери, то в описову частину бажано буде додавати певні параметри, які будуть більш чіткіше визначати діафрагму, наприклад, швидкість затвору, експозицію, чувствительність матриці і тому подібне. На рахунок цих всіх параметрів можна буде прочитати ось тут. Тут є всі кодові слова, і що вони значать в подальшому, вам буде досить корисно дізнатися, адже тут є всі вигляди, які можна вписати штучному, ті, які бувають параметри на камеру, яка буває зйомка, які бувають лінзи, про те, яке буває світло і освітлення в сцені, і можна за допомогою цих слів правильно підібрати вашу сцену, якщо ви будете самі прописувати собі в подальшому ваші промпти, скажімо так. Окрім того, штучним інтелектом можна генерувати архітектурні візуалізації. З цим є великі плюси і величезні мінуси, пов'язані з цим. Особливості, які полягають в тому, що він може згенерувати нам на основі цього промпту такий самий подібний будинок, як, наприклад, якщо ми візьмемо цю кодову фразу і вставимо йому... Де він? Ти закрив? Ні, я поділив вікно, тому я його і загубив на хвильку. Ось тут ми вставимо йому замість цього промпта оце,
і після нажмемо йому Generate, то він через деякий час нам видасть результат. Нам треба почекати. Тут бот він не так швидко видає, як Dream, але результат у нього більш якісний, більш реалістичний, та й більше можливості на налаштування. Як мінімум в Dream з мінусів ще є обмеженість в кількості символів. Ми не можемо вийти за 350. Чим менше, звісно, тим Але в краще. Dream, якщо ти спустишся там трошки нижче, є можливість завантажити ось Upload Image, Так. завантажити своє фото, і штучний може постаратися згенерувати на основі вашого фото максимально схожий ракурс, наприклад, схожу обстановку, схожу людину там і тому подібне. Тобто, наприклад, якщо ви себе як ми робили ваші образи, да? Ми брали ваші фотографії, які ви робили якось там, як могли, як хотіли. Тобто, особливо в баришні, да, які там танцювали, і ми вам пірячка додавали, ми брали ваші фотографії, закидували туди, прописували, що це баришня з пір'ям, там молода, красива, симпозна, і він нам це генерував. Але, в принципі, от він старався повторити той образ, ту позу, той вираз лиця, який ви там старалися показати. Я постарався тільки ще зробити все це, поки ти казав. Ось у нас, наприклад, з тої фотографії ми закинули йому опис і отримали новий результат, просто додавши йому той самий промпт в цей слот. А попробуй Тобто, інший стиль, який додатково взяти. Так, ми можемо налаштувати по швидкому стилі, наприклад, перейти з реалістичного в хорор. Ну, нехай. Тобто таким чином ви можете також зробити абсолютно різну стилістику по завантаженій фотографії, тобто без фотошопу, і це займе значно менше часу, чим то б ви робили там вручну. Крім того, він обробляє всі ваші зображення не у вас на комп'ютері, а закидає їм на сервер, вони там чекають трохи часу, і через це вони потім видають вам просто результат на безкоштовній основі. До речі, на рахунок того, що... помилку видав. Ай-яй-яй. Хоче грошей, Влад, хоче грошей. Так, хоче. На рахунок того, що ця штучка не вміє обробляти картинки по зображенням. Насправді він зроблений на прекрасній речі, така як називається Stable Diffusion. Це досить потужна річ. Вона дозволяє створювати дуже величезну кількість зображень, а ви, думаю, бачили тіктоки або щось подібне, де люди переробляють танцюючих людей в інші згенеровані під штучним інтелектом картинки. Так от, є люди, які в нього, якщо скачати сам застосунок на ваш пристрій, щоправда, потрібна потужна відеокарта, щоб їх обробляти, тому що їх не оброблятиме вже не їхній сорс, куди ви скидаєте їм на сервер картинку, а вже ваша залізяка почне це робити. То там будуть і до налаштування, є можливість, ось такий там буде інтерфейс, і закинути туди картинку, щоб він зміг її считати і переробити вам під потрібний формат з потрібними розмірами, з тим, що ви саме бажаєте. Окрім того, є люди, які навчають цього бота своїми зображеннями, накачують його. Наприклад, якщо ви візьмете і обробите своє лице по периметру, тобто відзнімете його з кожного ракурсу, ви здатні будете надати йому всю інформацію, там 50 фотографій з усіх сторін, він створить вашу модельку, скажімо, умовно, і після він під потрібний ракурс буде підбирати ваше лице з обраних вами, і він буде розуміти, що текст, наприклад, змінити після цього на Настю лице у цієї жінки, то він просто це сам зробить і підставить лиця. У нього там багато є різних корисних функцій, але це вже більш професійне рішення, яке тяжче буде засвоїти. Ось. Так, що там вийшло згенерувати? Ні, тут буде довго. Ти що? А попробуй подивитися на цю попередній сервіс, щось він переробив, да. Тобто зробив вже в іншій стилістиці, диви, які тіні намалював, нічого себе. Попробуй ще якийсь стиль закинути. Можемо взяти, нехай буде аніме для прикладу. Тобто можете подати свою фотографію на вхід і попробувати зробити якусь таку анімешечку. До речі, якщо вниз спуститися, Влад, спустися тут вниз,
І тут, де ви завантажуєте фотографію, ще в самий низ спускайся. Тут є повзуночок. Бачите, є weak, normal і strong. Це означає відповідність згенерованого образу тій фотографії, які є. От зроби вік, в саме ліве зроби, да, і попробуй перегенерувати. То ви Він залишить тільки кольори, ті, які Да, були в да. сцені. Тобто він уже образ той повністю переробить, перетворить, і тут уже буде вже досить велика відмінність. Якщо ми зробимо, наприклад, нормал, він буде старатися посерединки, тобто він буде з меншою мірою додумувати на основі вашої фотографії певний образ, да? Але все одно він постарається якісь основні риси зберегти, тобто композицію, там колір, вбрання там, і тому подібне. Інколи він любить отак зависати. Тобто, от він працює, зависає, тоді ми що робимо? Ми бігом-бігом чекаємо, коли він видасть ерор, мабуть, Влад, ти нічого не Ну, зробиш. почекаю. Да. Тобто, або копіюєте, десь пишете сам опис до генерації окремо, вставляєте його сюди, відповідно. І коли він зависає, тоді перезавантажуєте сторінку і знову вставляєте опис, вставляєте зображення. І робите перегенерацію. Цей сервіс доступний на мобільному пристрої, ви зможете його проінсталювати, і в безкоштовному режимі він буде працювати точно так же. Єдине, що він запросить доступ до всіх ваших фотографій, і щоб мати можливість їх туди завантажувати. Для прикладу можу показати, як ми сьогодні генерували архітектурні приклади за допомогою оцього тексту в цьому самому додатку в веб. Ось це була за цим текстом ось цього зображення архітектурна візуалізація. Ви можете побачити результат, що подібність форм і отримання на рендер буде досить потужним і непоганим, навіть професійним. Є і просвічені листочки, і гарна сама по собі подача, і ракурс підібраний. І все стоїть на своїх місцях, ніби нічого так особо не розвалюється. З мінусів так бувають дефекти. По-перше, у нього знижена якість. Ви можете побачити, що воно шумне саме по собі зображення, але і тут, наприклад, може десь дерево влізти в будинок або щось подібне. Але якщо прогенерити 3-4 рази, думаю, щось конкретне ви зможете підібрати. Ось, наприклад, наступне. За основу брався текст під цього зображення, яким згенерували оце. А він постарався повторити і створив ось таку прикольну візуалізацію. Ось. Наступне було. Що це я зробив? Пролистав далеко. Так, бачу. Наступним у нас було ось така картинка. Я сюди вписував, напевне, текст з. Дайте Ось пошукаю оцього зображення. Воно досить прикольно підібрало. Тут таке, як знаєте, готель. Де якісь на нову моду. Багато зелені, багато екології і взагалі саме по собі зображення, воно є таким живописним. Чесно, дуже складно оце якраз відрізнити від візуалізації, якщо не приближувати. Просто гарна, якісна візуалізація з концепт-представленням, з правильною перспективою, з різною висотою балконів. В чому основна перевага цього, да? Тобто для того, щоб зробити таку якісну візуалізацію, вам потрібно замоделювати цю сцену, її треба придумати, потрібно понаходити всі ці рослинки, їх розставити, виставити світло, відповідно потратити час, щоб отримати якесь зображення, да? І це буде не одна проба, це на те. Таку сцену, Влад, скільки, щоб в Unreal, в Maxі зробити? Пару Щоб днів треба переробити, потратити. це годин 48, щоб потім ще всю зелень налаштувати, яка буде до стін приліпляти. Це якщо її не ручками, а генерувати за допомогою інструментів, це уйма часу. Тиждень. Окрім того, Считаємо тиждень робочого собі, часу. Якщо це робити в Максі, то воно ще буде рендерити кожен кущик і кожну рослинку, а це теж дуже багато часу. А тут тобі одразу налаштована картинка, яку ось ми зараз скоро тут зарендеримо іще одну. Ось. Можна тепер подивитися, що це результат з першого прикладу. Грубо кажучи, за 5-10 хвилин
Тобто ми можемо отримати досить цікаву згенеровану ідею, яку ви зможете використати там, при роботі з замовником, наприклад, да, чи там, для своїх курсових, дипломних робіт. Тобто це чудовий ідейний генератор на основі Найкращий описової спосіб частини. робити її це спершу робите візуалізацію, а потім вже і на її основі робите собі планчики. І тоді все Да, буде чудово. да. Тобто, щоб швиденько щось придумати і менше витрачати часу, тому що на такі візуалізації треба дуже потужна техніка. А тут ви бачите, ви зразу раз і отримали чудову картинку і Інтер'єром. здали свою там курсову чи дипломну роботу. Тут є інтер'єр вбудований вже можна. Це теж ж треба розставляти, налаштовувати освітлення, щоб воно було і працювало. Так, це дуже крутий сорс, і так як він в відкритому доступі, можна просто взяти, написати собі. Якщо вам не сподобався цей, двигаєте повзунок, то кидаєте знову Generate. Нажми зараз ще раз Ну, воно Generate. буде знову ось скільки Ну, часу, хай умовно. ще щось А ось покажеш, розкажеш. до вашої картинки він дійде, доки ви будете сидіти в черзі. Ось тут. З таких ми ще робили ось таку картинку. Це єдине, що тут він уже все ж таки здався і не зміг її до кінця видати адекватно. Ось оце було за промпт взято. А тут гарно зробив те, що і птічка, і прикольно зроблено те, що місцевість поставлена, і освітлення є в кущиках. Досить цікаве рішення насправді. Окрім того, чесно, щоб згенерувати от стільки ліса, це дуже багато часу треба. Комп'ютер буде дуже задоволеним вашим рішенням. Окрім того, можна побачити, що тут він підібрав і тіні на основі картинки, і світло правильно поставив, і йому не потрібно було ні з чим особо думати. Таке відчуття, що хтось робить, знаєте, там сидить 300 індусів всередині цього маленького сервіса і постійно хріначить нові візуалізації, поки ніхто не бачить, і старається їх по-швидкому видати. Результат подібний. Якщо насправді приблизити ось так і обрізати дефекти, які ось, наприклад, тут вилазять, що у нього перспектива тут улетіла, і вода по факту по діагоналі якось знаходиться, якось підрізати її, то буде гуд. Ось. Та й сам по собі він досить крепко осваює сам промпт, він бере і пише так, як є на картинці. Тобто у нас є буквально eco-friendly house, тобто будинок на екології, і він знаходиться в тропічному кліматі з освітленням та зеленою кришею. Тут, правда, не сильно видно, щоб вона була зелена, вона більше як під басейн. Але, можливо, він саме через це зробив тут гору, тому що він може сприйняти зелену крівлю як щось зелене, що має бути зверху. А з величезними вікнами це він зробив правильно. І фурнітуру всередині зробив, що теж досить цікаво. Щоправда, напевне, з цим це тільки для візуалізації, але сама по собі тут є деталі, що тут в будинку буде багато диванів і не буде нічого іншого, ні кухні, ніяких залів, нічого такого. Це чисто як концепт, це дуже класна річ, але якщо це подавати як проект, то це вже не піде, мені здається, як мінімум. Все, дякуємо вам за увагу, за приділений час. Було цікаво? Ну все, ми дуже раді. Так було цікаво. Ну все, всім пока. Гарного вечора. Взаємно.